У фізкультурному клубі інвалідів проходять змагання з пауерліфтингу. Таких змагань вже давно не було. Ми не будемо користуватися класичним станком, а будемо користуватися той, що є зараз у нас, тренувальним. Та й не зовсім самі спортсмени готові до цього. Головний суддя оголошує правила. Вони практично такі ж, як і для здорових. Враховують лише фізичні особливості. Запам'ятовуйся. І пауза обов'язково. Але й на поступки теж готові йти. Одежа, шорти і футболки, а не штани. Ну, поскольку зима, холодно. Одним з перших штангу підіймає Олексій. На візку він вже 6 років. Травму отримав, коли розбирав ферму. Працював будівельником. У першому підході потягнув 60 кілограм. Зі спортом отримав нових друзів та улюблене заняття. Боротися вперед, що смотрите, учасники в Полтаві бувають, що є до чого боротися і треба старатися боротися далі. Тренує Олексія Сергій. Готує його на змагання по армреслінгу. Обладнання хоч і не для інвалідів, але й на ньому тренуватись можна. Головне до нього на візку доїхати. Але в нас є такі маленькі проблеми, які, як ви бачите, ну, трішки пол прогнив. Хотілося б знайти допомогу, спонсорів, які б могли б це допомогти. Поки змагання йдуть далі, Сергій проводить екскурсію приміщенням. По підлозі, яку не в кожному візочнику під силу подолати. На стінах плакати мотивують, так же, як в звичайних підвальних качалках. У підсобці вже давно не робили ремонт. Сам же клуб постійно шукає спонсорів. Требується ремонт, хоча б косметичний. Тим часом Олексій робить другий підхід. Йому підкорюється 75 кілограм. У приміщенні зі штангою і проходять тренування спортсмена. Ці штанги, ми грушу вішаємо, ребята тренуються, і потягування ми робимо. Ну, буває, можемо поіграти в більярд. Ніна за штангу взялась кілька місяців тому. Раніше у клубі реабілітації займалась просто. Зарядкою в неї третя група, вона масажист. Заробила грижу від постійних масажів інсультникам. Вона бере 25 кілограм. Головні болі, ноги відбирала, капельниці, все остальне мені не допомагало. А спорт це мені допомагає дуже сильно. У планах ще 10. Якщо захворів, знайти себе можна у спорті. Шахи чи залізо – різниці немає, було б де. Але ось це приміщення вже 20 років без ремонту. Ми то маємо обладнання стандартне, нам допомогли зараз спонсори закупити його, але класичне, те, що потрібно для тренування людей з інвалідністю, у нас такого обладнання немає. Сам Сергій Чумак був радянським і українським чемпіоном у багатьох видах спорту. З ним походжується і Михайло Кудряшов. Він підірвався у Афгані на мині. Раніше теж штангою займався, але зараз перестав, тому і руки трохи пошкодив. Придавило немножко. А це чому? Бо давно вже штангу не брало в руки, чи чому? Да. Просто коли я поставив, воно прижало до стойки палець. Олексій теж перестав активно займатися пауерліфтингом через травму. Зимою важко було добиратись, робив перерви, а потім з незвички пошкодив спину у прохолодному приміщенні. Йому підкорилось сьогодні 85 кілограмів. Але це більше для задоволення майбутнє, армспорт, боротись на руках. Змагання підійшли до кінця, нагородять і Олексія. А Сергій Чумак відзначає, Полтавщина знову може стати центром силового спорту для інвалідів. Потрібна лише підтримка.